Всім привіт! Я дуже перепрошую за затримку. На жаль, сучасні умови диктують свої правила. Так, тільки не увімкнув світло. І так, мене звати Смірнова Ольга, я спеціаліст компанії NIX Solutions. Я працюю верстальником вже більше 10 років. І в мене був неодноразовий досвід того, що я проводила співбесіди по прийому на роботу різних співробітників. Мені пояснювали умови. Так. Зараз я перепрошую, що я без камери. Ти будеш проводити співбесіду для Олени Довбан. Олена, включай, будь ласка, звук. Представся, що тебе бачили. Так, я вас залишаю. Олена, я бажаю тобі гарної співбесіди. Ольга, тобі гарно провести її. Дякую. Всім привіт, привіт, Ольго, і цю співбесіду ви будете проводити зі мною. Мене звати Олена, і я навчаюся на фронтенд-розробника. Ти навчаєшся? Так, я в школі Гілель вже закінчила курс Frontend Basic, який включав якраз верстку HTML, CSS, і зараз я продовжую навчання вже на курсі Pro. Це вже JavaScript, основи React. Так, добре. Готова? Так. Давай трошки вступних питань. Чи були в тебе вже співбесіди в цій галузі IT? Щось схоже на це? Щось було подібне? Я мала пробну співбесіду після закінчення курсу Frontend Basic і також проходила співбесіду з HR для інтерншіп. От. Для чого? Стажування. Ага, з HR, не технічну частину. Не технічну співбесіду, ні. Так, тобто досвіду технічної було тільки після закінчення курсу. Добре, я зрозуміла. Ну що ж, готова? Так. Будемо починати. Так, перше питання. В чому різниця між строковими і блоковими елементами? Блокові елементи, вони займають всю ширину доступного контейнера. Строкові елементи, вони зазвичай, ну, наприклад, там елемент span, він використовується всередині, наприклад, щоб виділити якусь частину параграфу, наприклад, або частину елементу. І строкові елементи займають тільки можуть бути там один за одним, тобто займають тільки ту частину, яка їм відведена, ну, який контент був всередині, стільки і займає. Так, добре. Що стосовно властивостей, які працюють, не працюють на строкових і на блокових елементах? Ми можемо на блокових елементах, якщо ми їх хочемо порухати, ми можемо застосувати відступи margin top і margin bottom. А для inline елементів ми не можемо їх застосувати. Ну, в принципі, прописати то ми їх можемо, але працювати вони не будуть. Так, добре. Що стосовно ширини висоти? Для строкових елементів тільки контент ми можемо збільшити, наприклад, за допомогою line height, якщо ми хочемо на строковий елемент якось попливати, то так, це можна зробити там span і line за рахунок line height, ми трохи збільшимо його розмір. Але змінити за рахунок width і height ми не можемо. А блокові елементи ми можемо їм задати ці характеристики. Угу. Добре. Що скажеш стосовно строково-блокових елементів? В чому їх особливість? Ми, якщо задаємо inline-блок, то вони поводяться як блокові елементи. Ну, ми можемо зараз... вони в строку, блокові елементи в строку вистраюються, і між ними утворюється геп в залежності від того, який шрифт. Ну, тобто, якщо ми хочемо, щоб вони склеїлися між собою, нам потрібно задати значення font size 0, і тоді вони будуть склеєні, а так ми будемо мати між ними проміжки. Ну, тобто, inline блок дозволяє розташувати блочні елементи в строку.
От. Так, добре. Добре, якщо вже пішла така мова стосовно відступів між строково-блоковими елементами, ти сказала, як її прибрати, можливо, знаєш, звідки він з'являється, цей відступ? Ну, він з'являється за рахунок того, що от шрифт, ну, показник шрифта, він характерний для строкових елементів, і якщо ми його вже задаємо, ну, тобто і цей, я точно не впевнена, але цей показник, скоріше за всього, походить за того, що ми якби до строкового елементу його можемо застосувати. І тому з'являється... Якщо ми будемо стосовно логіки підходити, якщо ми збільшуємо font size, то у нас елемент збільшується по висоті, так? Так. Але при цьому відступ у нас горизонтальний між елементами. Тобто ти правильно сказала, як його прибрати, але, ну, типу, розумієш логіку, типу, збільшується font size, але цей font size це в нас, ну, вертикальний розмір текстового елементу, але відступ у нас горизонтальний. Це інше питання про логіку. Дивись, добре, не буду тебе мучити. Відступ між строково-блоковими елементами з'являється так само, як, наприклад, з'являється відступ між словами. Тобто просто в тексті в нас є відступ між словами. Це условно той пробіл, який в нас є між словами. І так, він пропорційно збільшується, оцей, ширина цього пробілу збільшується відповідно до розміру шрифта. Чим більший розмір шрифта, тим більший оцей відступ. Тому між строково-блоковими елементами, так як вони мають властивості і строкових елементів, тому що вони вишуковуються в рядочок, і так як блокові елементи, вони, на них працює так та сама ширина, висота і так далі, то вони частково приймають звідси властивості, частково звідси. І так як строкові елементи, між ними з'являється оцей відступ. Добре, що скажеш стосовно центрування елементів? Як можна центрувати блоковий елемент? Найпростіше, те, що ми використовуємо, це Display Flex, Justify Content Center, Align Item Center. Також ми можемо застосувати, якщо до батьківського елемента Flex, і це дочірній елемент Margin Auto, він теж займе, ну, тобто, займе центрове положення. Якщо ми хочемо б тільки по... Давай з цього моменту ще раз. На батьківському елементі Flex і на внутрішній елемент Margin Auto? Margin Auto. Ні, не Margin Auto. Так. Але я не зовсім розумію, для чого там Flex. Стосовно Flex, ти правильно сказала, що там дійсно центрується текст, центрується блоковий елемент за допомогою того, що ми на батьківський елемент задаємо Display Flex і задаємо Justify Content Center. Але що стосовно Margin Auto і яку властивість там ще треба задати на блок для того, щоб центрувати його? Ну, можемо margin 0 авто, або ми можемо ще за допомогою position, якщо ми хочемо. Давай не будемо йти далі в сторону position або ще чогось. Розберемося з margin 0 авто або margin авто. Працює воно однаково. Просто по вертикалі авто не працює, тому навіть якщо ти його задаш, воно працювати не буде. Добре, дивись, у нас є блоковий елемент всередині баді. І ми задаємо на нього ширину margin auto. Він починає центруватися? Ну, він, по суті, займає положення, якщо ми даємо йому margin auto, він сам розраховує, скільки йому потрібно від боку сторінки зайняти, щоб стати і стає по центру, тому що це, по суті, буде однакове положення із з боків. Ти розумієш, як працює margin auto, добре. Але питання, знову ж таки, в тому, що ми задаємо на блоковий елемент margin auto, він одразу починає центруватися, більше нічого не треба задавати. Ні, він не одразу починає центруватися. А коли? Якщо ми даємо йому
І ще додатково, якщо ми position relative даємо елементу. Ні, не relative. Relative – це трохи в інший степ. Це знову питання на логіку, дивись. В нас є блоковий елемент, так як ти вже сказала, він займає всю йому доступну ширину, так? Так. Тобто в нас є body, наприклад, шириною 1000 пікселів. Всередину ми додаємо блоковий елемент, і яку він буде мати ширину? Якщо ми його не залили, то він займає теж 1000 пікселів. І так, ми задаємо margin auto, він починає центруватися? По суті, ні, тому що він же ж... тому що він має вже, повністю займає ширину. Тому що так, він займає рівно таку саму ширину, як і баді, тому просто властивість margin auto не працює. Ми маємо йому width ще задати для того, щоб він... відмінний від батьківської. Добре, в мене ширина баді 1000 пікселів, я на внутрішній дів задаю 1200 пікселів. Він починає центруватися? Ні, тому що менший, ніж у батьківської. Да. Дійсно, менший, ніж ширина батьківського елемента. Так. Добре, як центрувати строковий елемент? Text align center і... Так, це правильна відповідь. Як стосовно строково-блокових елементів? Що з цих способів на них працює? Я думаю, що так як він приймає властивості строкового елементу, то на нього буде працювати теж text-align центр. Так, це правильна відповідь. Так, добре. Добре, підемо тоді далі. В чому різниця між марджином і падінгом? Падінг – це внутрішній відступ, марджин – це зовнішній відступ. Угу. Ще якісь відмінності? Марджин для... Якщо ми говоримо про два сусідніх елемента, в одному елементі для margin і padding, чи я можу вже сказати, що margin між топ і ботом сусідніх елементів, вони будуть займати більше, тобто той margin, який більший, він переможе і займе, по суті, цей відступ буде головним. Якщо підсумувати, то тобто вертикальні марджини в нас накладаються. Так. Угу. А що стосовно падінгів? Падінги не накладаються. Так, це правильно. Добре, ще якісь відмінності між марджином і падінгом? Падінг дозволяє відштовхнути контент від бордеру, а марджин дозволяє відштовхнути елементи один від одного. Це знову ж таки про те, що падінг це внутрішній відступ, а марджин це зовнішній. Тому це по суті те саме. Давай стосовно від'ємних значень, яка із цих властивостей може приймати від'ємні значення? А марджин може приймати від'ємні значення. А падінг не може. Добре. Що стосовно впливу на розмір елемента? Яка із цих властивостей впливає на розмір елемента? Падінг. Продовжуй думку. В залежності від того, яку ми застосовуємо властивість або border box, або content box, ми будемо отримувати... Ми не задаємо додаткових властивостей. Давай почнемо з цього. Просто в нас є якийсь елемент, і ми на нього задаємо відступи. Чи будуть працювати, як впливають ці відступи на розмір елемента? Який впливає, який не впливає? Падінг, він не впливає на розмір елементу, тому що буде додаватися до... віц, яку ми хочемо. А марджин? А марджин буде на задану кількість відштовхувати елементи.
Чи буде він впливати на розмір елементу? Теж враховується в... Давай так, ми задаємо на бокс ширину 300 пікселів. І задаємо padding 20 пікселів і margin 20 пікселів з усіх сторін. Яка буде ширина загальна цього елемента? 350. Ще раз? 300 пікселів контент плюс 20 пікселів padding і плюс 30 пікселів margin. Тобто загально ми отримаємо 350. Якщо ми просто задаємо padding 20 пікселів, то з якої сторони буде padding 20 пікселів? Зліва. Якщо один тільки, то це для всіх. Да. 20 це буде і зверху, і знизу, і справа, і зліва. Якщо в нас ширина елемента 300 пікселів, і зліва, і справа по 20 пікселів є падінги, то яка загальна ширина елемента? Ми додаємо і з того боку, і з того боку. Тобто 20 і 20, 40, і так само з марджинами теж будуть тільки справа і зліва додаватися. Так, 40, 340 і ще плюс. Там по 30 було, да? Ні, я просто казала, що марджини і падінги по 20 пікселів, але давай на цьому зупинимось, тому що насправді марджини не впливають на розмір елемента, тобто вони не додаються до загальної ширини. Падінги додаються, марджини не додаються. Угу. Да, дякую. Добре. Не хвилюйся, все добре. Так, добре, далі. Для чого використовують селектор зірочка в CSS? Ну, для того, щоб позначити всі елементи. А якщо в нас буде написано клас holder, пробіл зірочка? Всі елементи, які... ну, то клас, і як він містить в собі елементи, ну, включені елементи з цим класом, то він всі елементи цього класу вибере. Так, да, всі елементи всередині цього класу. Всього всередині цього класу, так. Да. Добре. Так, далі, що за властивість overflow і для чого вона використовується? Overflow, якщо у нас ми маємо елемент, наприклад, текстовий елемент, і текст виходить за рамки елементу для того, щоб його, наприклад, приховати, ми можемо використовувати overflow hidden, якщо ми хочемо, щоб цей щоб ми могли подивитися, тобто scroll можемо overflow застосувати. Якщо ми застосовуємо overflow scroll, то що в нас буде відбуватися? У нас з'являється полоса прокрутки, яка дозволяє подивитися ту частину контенту, яка не влізла в наш елемент. Добре, за якою умовою у нас буде якийсь вміст блоку, який не поміщається в нього? Наприклад, коли картинка перевищує розміри доступні, або ну, якщо ми хочемо помістити в картинку в блок, який менший шириною, ніж там ширина картинки, ну або по розміру, і ми можемо задати тоді, щоб можна було прокрутити і додивитися її. Добре, а якщо це в нас текст, у нас є блок, і в ньому є текст. При яких умовах текст буде не поміщатися? Ну, також текст, як теж можемо розташувати, наприклад, параграф, і він буде шириною більше, ніж ширина елементу, в якому ми його помістили. І теж... Тобто, якщо ми зафіксуємо ширину на параграф. Як було? Ну, а що тобі дати? Ну, щоб воно там, зверху. Ой, так. Так, да, вибачте. Повернемось до нашої історії. Значить, у нас є блок, всередині нього є параграф. За умови, що ми не фіксуємо на параграф висоту. Це я вже сказала, все. Коротше, суть була в тому, що на блок має бути фіксована висота для того, щоб в нього не поміщався якийсь текст. Тому що по ширині, якщо ми не фіксуємо ширину на параграф, то
текст буде переноситись по рядках, і відповідно він буде поміщатися весь час в блок. Лише в тому випадку, коли в нас на батьківський блок зафіксовано висоту, і ця висота менша, аніж кількість тексту, то тоді, да, буде з'являтися так само скрол. Добре, яке значення за замовчення має властивість overflow? Я думаю, скрол. Overflow. Фух, я згадала. Просто на секунду і сама забула, яка там властивість, яке значення за замовчення. Фух. Буває і таке. Не скрол. Які, добре, які знаєш значення властивості overflow? Hidden, ти вже сказала. Hidden, scroll. Я просто інші не використовувала. Тому мені складно буде згадати. Добре, за замовченням ця властивість має значення visible. А ще із того, що може бути, це, наприклад, авто. В чому різниця між авто і скрол? В тому, що якщо ми задаємо overflow scroll, то одразу, наприклад, на Windows резервується місце під скрол. А якщо ми задаємо overflow авто, то лише при тому випадку, коли в нас вміст контенту перевищує розмір батьківського елемента, лише в тому випадку буде з'являтися скрол. Так, добре. Може, щось хочеш сказати, спитати? Поки що ні. Давай повернемося до тої історії з центруванням. Ти щось починала говорити про position relative? Один із способів – це якщо ми задаємо елемент position... position relative top 50, left 50 і transform translate мінус 50%, мінус 50%. Мінус 50%, 50%. І це також допоможе центрувати елемент. Ну там так само буде мінус 50, мінус 50. Да. Добре, так як вже заговорили за position, то... Position, які значення є цього цієї властивості і в чому їх відмінність? За замовчуванням ми маємо position static, також є position relative, дозволяє посунути елемент стосовно його розташування. Ну, просто там, де він стояв, і на ту кількість там пікселів, наприклад. Також є position absolute, і position absolute він вириває елемент з контексту, і в залежності від того, чи має він батьківський елемент позначений relative, чи немає, він або розташовується відносно сторінки, або відносно елемента, який батьківський, і поміщається в верхньому лівому кутку, якщо не задані інші параметри. Також ми маємо position fixed, він теж вириває з елемент з потоку і поміщає його відповідно до сторінки. І прикріплює при скролі, він постійно переслідує, по суті, там в тому місці, де його б власне зафіксували. І стіки, але position стіки, він щось типу fixed, але це приміняється до батьківського елементу. Тобто ми можемо також перекріпити елемент, але не до сторінки, ну не а до якогось елементу, і він буде прикріплений тільки, ну, поки там ми бачимо цей елемент, якщо ми хочемо скролити, а потім вже зникає. Добре, а стіки може бути прикріплений до сторінки? Якщо немає релатів, то відповідно він так само стане до сторінки. Добре, дивись, уявімо собі ситуацію, буду малювати на пальцях, ладно. Значить, у нас є якийсь блок, наприклад, хедер там з логотипом, там з якимось контактною інформацією, і під ним у нас іде навігація.
Ми хочемо, щоб при проскролюванні у нас навігація причіплялася до верху, який нам потрібно задати топ, і як буде з самого початку вести себе навігація, якщо ми їй задаємо position стіки? Вона буде розташована position стіки так само за хедером і буде йти, ну, тобто займати своє положення і, ну, хедер, потім навігація. І навігація, ну, зберігає своє положення. Тобто ми її не під час стіки ми її не перериваємо із загального потоку. Так, добре. Трошки ми з тобою один одного не зрозуміли. Зараз спробую продемонструвати свій екран і покажу, що я маю на увазі. Секунду. Значить, давай. Я не можу шарити екран. Ладно. Я її буду показувати знову ж таки на пальці. І так, яка в нас ситуація? В нас є якийсь певний блок, і під ним йде навігація. Так? Так. На навігації в нас є стіки. Коли ми починаємо скролити, що відбувається з нашою навігацією? Вона зберігається, поки не, по суті, не перестане, не дойде, по суті, до, навігація в нас прикріплена в елементі баді, ну, чи в хедері. Припустимо, хай буде в баді. Добре. Чи треба нам задавати якийсь топ для цієї навігації, якщо ми хочемо, щоб вона при проскролюванні прикріплювалася догори? Так, потрібно. Який? Тобто 0, і тоді... Добре, в нас стоїть у елемента топ 0. І він з самого початку позиціонується отут внизу. Ні, якщо з самого початку топ 0, то він буде і зверху. А я отак покажу з телефоном. Тобто він одразу буде ось тут, на початку сторінки. А коли ми починаємо скрол, він зразу стрибне на ту позицію, яка потрібна. Ну, коли ми стіки даємо і починаємо скролити, то він, ну, при скролі займе ту позицію, яку... При скролі, так. Але ну, тобто, якщо ми спочатку йому задамо... Ніхто нікуди не стрибає. Якщо на елементі навіть є position стіки і стоїть топ-0, то при доскролюванні до цього елементу елемент фіксується на топ-0 і далі вже нікуди не рухається. Але з самого початку він займає ту позицію, як нібито в нього немає жодного position. Він іде в потоці. Ну, я приблизно так... Дивись, ну, тобто, що як тільки ми почнемо скролити він, оце я мала на увазі, коли... Так, тут теж, розумієш, дуже важливо ще якось більш коректно формулювати свої думки, тому що іноді може виникнути така дискомунікація і буде не зовсім зрозуміло, що ти хотіла сказати. Добре, значить, з position розібралися. За замовченням, як ти вже сказала, стоїть у нас position static. Добре, значить, є в нас така властивість, як z-index. Для чого вона використовується? Вона змінює контекст накладання, якщо ми хочемо якусь, якийсь елемент поверх іншого відобразити, то, по суті, у нас відображаються елементи, перекриваються, так? Якщо вони нижче, чим нижче елемент, тим він буде вище відображений. Ну, якщо ми хочемо, наприклад, якийсь елемент перекривається іншим, а ми хочемо його помістити наперед, винести, наприклад. Це може бути поп-ап якийсь, і ми хочемо, щоб він відображався поверх контенту. І як нам це зробити? Якщо у нас position відмінний від static, то ми можемо застосувати z-index. Також, якщо ми змінюємо
opacity менше одиниці, то тоді теж ми до елемента можемо застосувати z-індекс. Чим більший буде z-індекс у елемент, який ми хочемо відобразити, тим вище він буде відображатися. Тобто, якщо ми хочемо, щоб умовно той поп-ап, який я хочу, щоб він поверх контенту відобразився, то я мушу дати йому більший z-індекс, ніж елементам під ним. Ну, а зазвичай, якщо я не додавала ніякого, то якщо я дам умовно йому там z-індекс 100, то він все одно буде поверх інших. Так, добре. І якщо в нас два елементи є в блоці і два елементи на абсолюті, бокс 1 і бокс 2, то який буде йти зверху? У кого більший z-індекс? А якщо не заданий z-індекс? Той, який розташований нижче. Де нижче? По суті, в бокс 1, і за ним бокс 2, і бокс 2 буде зверху. Так вони обидва. А, бокс 2 буде зверху, так. Да. Той, хто йде останнім по коду. Ну, нижче, так. Ну, я так, так. Знову, розумієш, нижче, де нижче? На один поверх нижче, де? Так, добре. З цим розібралися. В чому відмінність між Strong і B? В застосуванні його для скрін-рідеру. Якщо по тексту казати, то візуально, то різниці між ними немає, але якщо ми хочемо виділити цей елемент, маємо застосувати Strong для того, щоб скрін-рідер розумів, що це щось, на чому треба зробити акцент. А B що робить? Жирне накреслення тексту. Так, ну справді в них відмінність в тому, що да, дійсно Strong виділяє елемент семантично, якщо вже так говорити. Так, добре, рухаємось далі. Які псевдоелементи ти знаєш? Before, after, first letter, marker. Це з тих, що часто застосовується. Без якої властивості не будуть відображатися псевдоелементи? Якщо контент потрібно завдати. Дійсно, без властивості контент вони не будуть відображатися. Добре. Як звернутися у CSS до кожного парного елементу списку? Ми можемо звернутися за допомогою псевдокласу. Є псевдоклас NTChild, і в дужках ми можемо вказати 2N, і це буде парні елементи. Да, а якщо там було ще певне слово для парних і непарних елементів, не пам'ятаєш? В голову приходять тільки англійські odd і even. Так і є. От і Іван. Так, добре. Для чого потрібні семантичні теги? Для структурування елементів, ну, по-перше, для скрінрідерів, для оптимізації сайту для пошукових движків, і для того, щоб, ну, і розробникам теж легше розуміти, якщо раніше там умовно існував div, якому давали класи, і ці класи збігалися у більшості розробників за назвою, то зараз розробник може бачити чітко структуру і розуміти, що кожен елемент, він несе в собі якусь структурну особливість. Так, добре, наведи приклад семантичних тегів. Header, footer,
TechMain, для меню використовують TechNav, і, наприклад, UL, ну, можна прописати через, якщо ми меню задаємо, можемо прописати через список, а можемо застосувати до списку вже навіть меню. То меню і всередині ліжки це меню, це тематичний тех. Тех сайт, секшн, артикл. Так, добре. Добре. Рухаємось далі. В чому різниця, коли використовують, ну, в чому різниця між button і A, коли використовують button, коли використовують A? Якщо ми не торкаємося їх стандартних стилів, тому що, ну, ми власноруч можемо стилізувати елементи як завгодно. Якщо нам потрібно перенаправити користувача, то ми застосовуємо тег А, якщо це, наприклад, хочемо стилізувати кнопку телефона, наприклад, і, ну, таким чином через посилання зробити. А батон ми застосовуємо для submit form частіше, або просто як красивий елемент. Якщо нам потрібно відкрити якийсь поп-ап, то що ми будемо використовувати? Батон. Ну, тобто батон використовується не лише як елемент форми. Ну, якщо нам не потрібно, щоб хоча, ну, так, це якась, ну, посилання, воно веде, перенаправляє нас на кнопка посилання, перенаправляє нас або на інший елемент сторінки, ну, або на іншу сторінку, або дію якусь, наприклад, написати, ну, номер телефона, чи це буде кнопка, яка подзвонити, ну, тобто, умовно, користувач бачить кнопку, а насправді це посилання. Ну, стосовно номерів телефону, тут згодна. Стосовно посилання, згодна. Ось, да, от випадок, коли нам треба відкрити поп-ап, то що ми будемо використовувати, батон чи А? Батон. Угу, батон. Да, дійсно, батон. Чому? Тому що в нас не буде відбуватися перехід на іншу сторінку. Тобто, якщо перехід є на іншу сторінку, то це в нас посилання. Якщо ми навіть переходимо на іншу, на інший розділ сайту, то це на тій самій сторінці, то це так само посилання. Якщо це номери телефону або пошта, то це посилання. Але якщо у нас не змінюється, по суті, адреса, якщо в нас просто відкривається якийсь невеличкий блочок або ще якась там функція, якусь виконує кнопка, то це дійсно буде батон, а не А. Добре, так. Рухаємось далі. Розкажи про пріоритет селекторів. У нас є зірочка, це, ну, кожному селектору призначається певна вага. І є загальні всі селектори, можна вибрати зірочка, універсальний селектор. Потім, слідуючим по вазі, йде використання селекторів за тегами. Наступним йдуть класові селектори, потім йдуть селектори за класові, псевдокласові також, і потім ID. Найбільше, якщо ми хочемо перебити ID, то це інлайновий стиль, і якщо ми хочемо перебити інлайновий стиль, то ми використаємо import. Він буде з найвищою вагою. Добре, серед класів і псевдокласів, що більш пріоритетне? Клас, ну, хоча мені здається, вони не однаково вагу мають, але псевдокласи меншу вагу мають. Псевдокласи менш пріоритетні, ніж класи.
Добре, якщо ми писали свій код, і десь у нас були написані стилі на клас main, тоді там ми написали ще 200 рядочків коду, і десь забули, що ми вже писали стилі на клас main, і задаємо якісь нові стилі на клас main. Наприклад, і там був font size 20 пікселів, і тут у нас font size 30 пікселів. Яка властивість буде примінятися? 30 пікселів, тому що той, що нижче розташований, той має пріоритет. Добре, а якщо нижче буде написано через клас main, який знаходиться в класі wrapper? Тут у нас застосовується, ну, є два класи, дадуть умовно, якщо ми відкриваємо VS Code, то там видно зазвичай 0, 10, там 100, і от якщо взяти один клас, він буде важити 10, а якщо ми візьмемо вже два класи, вони важать 20, то відповідно, якщо ми по першому класу дамо там в wrapper main, то він буде, навіть враховуючи, що ми потім звернемося до нього як до main, то все одно той важливіший буде, де застосовано два класи. Угу. Так, да, це правильно. Добре, що розкажеш про реми і єми? Це відносні величини, які ми можемо застосовувати. Рем відносно font size кореневого елементу, а М це відносно font size батьківського елементу. Кореневого це якого? Root element, він, ну, по суті, якщо ми на баді задаємо font size, то він, ну, 16 пікселів буде мати, ну, якщо ми застосовуємо rem, то ми маємо відносно вже існуючого розміру 16 пікселів, до якого буде перемінятися. Якщо ми на баді задаємо розмір шрифта 14 пікселів, то тоді чому буде равен, чому буде дорівнювати один рем? Все одно 16 пікселів. Чому? Значить, до HTML елемент застосовуємо. Рем залежить лише від розміру шрифта, заданого на HTML. Не на баді, а на HTML. Якщо ти на HTML задаш розмір шрифта 14 пікселів, то один рем буде дорівнювати 14 пікселям. Так, добре. Як зробити так, щоб висота двох сусідніх колонок тягнулася відносно одна одної? Тобто, розумієш, тут завдання? В нас є дві колонки, і в нас тут, наприклад, тексту ось скільки, а в іншій ось скільки. І нам треба зробити, щоб вони були одної висоти, але не фіксуємо висоту. Як це зробити? Якщо ми задаємо їм display flex, вони розташуються, і align, ну, вони будуть stretch, і відповідно... Кому задаємо display flex? Батьківському елементу цих двох колонок. Да. Щось ще, окрім display flex, треба задавати? Я просто не пам'ятаю, вони стреч по замовчуванню, чи потрібно стреч задати, щоб розтягувалося по, ну, відповідно. Так, добре. Яке значення властивості Justify Content за замовченням? Пройдусь по твоїх слабих місцях. Зараз. Да, слабі місця за замовчуванням. Так, от тут, з цього боку, це flex, так, ну, вони будуть зліва, але я намагаюся згадати. Згадаємо інакше, знову ж старт, таки. Положення старт. Які значення властивості Justify Content, ти знаєш? Center, space between, space around, і space evenly. Да. Ще два.
Оте, що ти назвала з лівого боку. Ну, старт і енд. Флекс-старт і флекс-енд. Флекс-енд, флекс-старт і флекс-енд. І вони будуть флекс-старт. Так, за замовченням властивості align items є значення stretch. Тому нічого додатково не треба задавати. Вони одразу будуть тягнутися відносно одна одної. Добре. Підемо далі по цій стежці. Значення за замовченням властивості flex direction. Зараз row. Да, дійсно row. Добре. Чим відрізняється align items від justify content? Вісями, по яких ми хочемо вирівнювати елементи. Добре. І яка за яку вісь відповідає? Якщо у нас flex direction row, то ми будемо мати головну justify content буде розташовувати по горизонталі, а align items по вертикалі. Якщо ми змінюємо, відповідно змінюється значення цих, ну, якщо ми змінюємо на column, то відповідно розташування цих елементів буде вже змінюватися, тому що змінюється головна вісь. І тоді буде за розташування. Ти розумієш, в чому суть, але ти не можеш сформулювати. І так, justify content у нас відповідає за розміщення елементів по якій осі? Головній. По головній. Align items відповідає за розміщення елементів по? Cross axis, не знаю. Порядній. Добре, чим відрізняється flex basis від ширини? Ну, по суті, просто для flex ми можемо задавати, не задавати ширину, а задавати flex basis для flex елементів. Добре, якщо в нас є display flex, ми все ж таки використовуємо або ширину, або flex basis. В чому різниця? Ми будемо використовувати ту властивість чи іншу? Та вони ті перелякані очі просто. Вони просто що вже не відкриваються, вибачте. Флекс, ну, по суті, і те задає ширину елемента. Значить, мінусу немає. Немає. Ну, як на мене, немає. Є. І зараз якщо Оля така скаже, є. Є. Да, дивись, значить, розглядаємо ситуацію. У нас задано flex direction row, і у нас у елементи задано ширину, ну, flex basis 200 пікселів. Угу. Ми задаємо flex direction column. Що відбувається з розміром елемента? Він 200 пікселів, по суті, переміщується, тільки це вже стає heights, а не width. Так. Вот. Тобто flex basis – це розмір елемента за головною віссю. Ага, дякую. Зрозуміло? Тобто ширина, ти як задала ширину, то вона хоч там на голові стрибає, вона все ще залишиться шириною. А flex basis – це розмір елемента за основною віссю. Да. Ну, тобто я розумію, що якщо ми перевернемо дату, то як спрацює flex basis. Розумію, а сказати не можу. Так, добре. Трошки розслабся. Це, значить, трошки відійдемо від теми. Побажання особисто від мене. Дивись, що потрібно розуміти кандидатам, коли вони приходять в співбесіду? Це те, що людина, яка вам проводить співбесіду, як мінімум вона зацікавлена в тому, щоб в неї цих співбесід було менше, тому що це її час. І тому компанія, яка проводить співбесіду, вона так само зацікавлена в вас, як і ви зацікавлені в цій компанії. Тому це не так, щоб у нас тут якийсь там розп'яття младенців чи ще щось таке. Тобто ми обидві зацікавлені в цій співбесіді. І не треба так переживати і лякатися. Як я завжди казала своїй подружці в університеті, ногами бить не будуть. Тут те саме, трошки розслабся, ти все знаєш, тобі треба бути просто трошки впевненішою в собі. Добре. От, так, повернемось, у мене ще є кілька цікавих питань. Значить, чим... Ладно. Так.
За рахунок чого відбувається зміна розміщення блоків у респонсів версті? Ну, тобто, коли було 3 колонки, а тоді стало 2. Ми можемо задавати медіазапити, які в залежності від ширини екрану будуть змінювати положення елементів. Добре. Що розкажеш стосовно реалізації адаптивних зображень в HTML? Ми можемо використати TagPicture, який так само в залежності від того, яку там параметри, да, або ширину, або висоту екрану ми маємо, то будемо показувати ту чи іншу картинку користувачів. Ну, це відповідно зменшить навантаження при загрузці цього зображення. Так, тому що у нас кожен раз буде вантажитись лише одне зображення. Так. Добре, згадуючи останній проєкт, який у вас був на в курсі Frontend Basic, в нас там було 5 варіантів дизайну, і там є ось ці в галереї, якщо пам'ятаєш, там є в нас такі фоточки людей. Пам'ятаєш? Людей з працівників? Так. Просто там був слайдер. Так, пам'ятаю, так. Так от, і там у нас є 5 варіантів дизайну, тобто нам доводиться, по суті, тим, що в нас є одним зображенням, нам потрібно дублювати 5 зображень різних. Угу. Так, ну, я пам'ятаю. Добре, можливо, вам чи розповідали, чи знаєш і інший спосіб реалізації, тому що, як на мене, особисто в даному випадку, коли в нас є 5 варіантів дизайну, це не дуже оптимальне рішення вирізати 5 окремих зображень під різні ширини пристроїв. Можливо, знаєш якийсь інший спосіб? Я, здається, в цьому проєкті ми можемо також застосувати, завантажити одну там велику, але при цьому відсотковому значенні також впливати на розміри картинки, якщо ми їй задали там дисплей-блок, наприклад, і так само впливати на розміри. І можемо, якщо ми не хочемо 5 різних завантажити тільки одну. А як ти робила в цьому проєкті? Я от намагаюся згадати. Я завантажувала окремі. Окремо 5? Ну, не 5, у мене, здається, було тільки 2. Велика для десктопної версії, потім версія для планшету ще одна, і от твою версію для планшету я вже її робила по відсотках. Угу. Просто, ну, це теж трошки відволічаємося від теми. Значить, як на мене, цей спосіб не дуже є життєздатним на практиці. Чому? Ну, тобто, він є, дійсно, всі розказують про нього, що ми беремо TagPicture, завантажуємо замість одного зображення 5 різних. І, тобто, якщо в нас, наприклад, 6 фоток людей, то це виходить по 6 на 5, це 30 фотографій замість 6, да. В чому суть? Якщо брати цей сайт на практиці, там були, ну, наприклад, конкретно в цьому випадку, у нас ці слайди були в галереї, і я впевнена в тому, що на наступних слайдах ніхто не буде заморочуватись на практиці, в живому сайті ніхто не буде заморочуватись і вирізати 5 різних зображень. Ну, от просто я на це готова поставити $100, що ніхто не буде цим займатися. Тому є трошки такий, як на мене, більш оптимальний спосіб реалізації адаптивних зображень. Можливо, ти щось чула стосовно Object Fit? Якраз стосовно, ні, можливо, ні, не чула. Добре. Знаєш властивість background size? Так. І які там в неї є значення, які здаються словами? Cover, contain і щось іще. Тобто, по суті, властивість background size, вона впливає на зображення, які задані на фон, які задані в CSS. А Object Fit – це, по суті, аналог Background Size тільки для зображень всередині HTML. От, це просто, типу, відволічаємося від теми. Як на мене, цей спосіб є більш оптимальний в реалізації цих зображень. Добре.
Значить, які... Чуть-чуть на то. Для чого придумали Mobile First і чим він краще? По суті, багато користувачів зараз проглядають веб-сторінки з мобільних пристроїв, і тому, якщо ми одразу верстку починаємо для мобільних пристроїв, а потім вже її розширяємо, а не навпаки робимо десктопну версію сайту, а потім намагаюся її зменшити, то це полегшить саме завантаження і відображення, правильне відображення для мобільних користувачів. І якщо ми застосовуємо MaxWidth для десктопних, то MinWidth ми застосовуємо для мобільних додатків, для мобільних версій. Так, добре. Чому ми йдемо в сторону мобільних користувачів? Чому, значить, ми надаємо їм перевагу? Тому що статистично показано, що люди, ми ж можемо зайти там у Google інструменти і подивитися, з яких сайт, з яких пристроїв люди переглядають сайт. І відповідно видно, що якщо сайт переглядається більше з мобільних пристроїв, то є сенс зробити акцент саме на мобільній версії сайту. Так, і ще як другий фактор, який впливає на користь на користь використання саме верстки Mobile First, це те, що зазвичай користувачі з мобільних телефонів користуються мобільним інтернетом, який зазвичай має меншу швидкість, а відповідно сайт завантажується довше, ніж користувачі, які мають пристрої з широким екраном. Ці планшети або ноутбуки, їх частіше вони підключаються до Wi-Fi, і там більш стабільний зв'язок, він кращий зазвичай, ніж мобільний. Так, добре. В принципі, на цьому можемо закінчити. Як я вже сказала до цього, не хвилюйся так сильно. Все добре, ти все знаєш. Єдине, що тобі потрібно трошечки зібратися, і дивись, те, що я помітила, дуже легко тебе збити з пантелику. Тобто я задаю якесь уточнююче питання, і ти вже а що ділять, куди біжать, що відбувається. Хоча при цьому ти все знаєш, просто починаєш нервувати, як нібито. Це перше, і друге, це те, що трошки більше впевненості. Дякую. Просто є таке відчуття, що інтерв'юер, людина, яка ставить запитання і розбирається в цьому краще. І тому, якщо раптом ви мені задавали запитання, яке я вже дала на нього відповідь, ви як уточнюєте, і я починаю сумніватися, а раптом я все-таки відповіла неправильно, і тоді вже, так, звісно, легко збити з пантелику, тому що раптом дійсно щось не так. Є ж речі, які там з практикою краще, є речі, які я можу пропустити, просто тому що одна справа, коли є Google, і виконуєш якесь завдання, і достатньо легко, або щось чув, або щось знаєш, окей, Google, а коли тебе так питають, а Google немає, і ти вже все, і втрачається оце таке. Так, добре, значить, знову ж таки, те, що я можу сказати на це те, що коли уточнюється, обов'язково, що ти сказала щось неправильно. Або в будь-якому випадку в цій ситуації, або краще одразу кажи щось не знаю, наприклад, якщо реально не знаєш, як на мене, це набагато краще, ніж щось там вигадувати і там намагатися там за секунду щось придумати собі, якийсь варіант. Або, ти гнеш свою лінію, і навіть якщо вона неправильна, краще говорити більш впевнено. Тому що в роботі потім так само інколи доводиться відстоювати свою точку зору, і для цього треба бути впевненим в тому, що ти говориш. Трошки добре. Більше впевненості, я впевнена, що в тебе все вийде. Добре, дякую. Все тоді, дякую всім за увагу. У нас тут, до речі, є чат. Може, є в когось якісь питання, я готова ще на них відповісти. Або вже будемо закінчувати. Чи тут немає можливості чата? Зараз я увімкну чат. Якщо є у когось питання, будь ласка, пишіть їх. Дякую, Настя. Тоді ще хвилинку почекаємо.
Олена, може, в тебе є питання до мене? А, просто цікаво, чи так само у вас співбесіди проходять на роботі, якщо вам потрібно інтерв'юати претендентів? З того, що я проводила особисто, то так, дійсно, приблизно так само вони і проходять, якщо ми говоримо безпосередньо стосовно вакансії верстальника, ну, тобто я приблизно такі самі питання і задаю. Стосовно мене, це те, що якщо, ну, там, я проходила різні співбесіди, по-перше, це дуже сильно залежить від компанії, тому що в деяких компаніях не зовсім розуміють, що таке позиція верстальника, і починають там вимагати дуже багато, наприклад, знань стосовно JavaScript або ще чогось, і там бувають іноді нестиковки. І іноді навіть я таке зустрічала, що та людина, яка проводить співбесіду, вона, можливо, більше володіє JavaScript, і тоді починає одразу там, значить, кілька питань про верстку, і далі починає йти в сторону JavaScript і вже питати по ньому. Але це, знову ж таки, питання до того, хто проводить співбесіду. Стосовно мене, в мене були ще різні співбесіди, наприклад, в компанію Nix дійсно була складна співбесіда. Ну, типа, одне із питань, як задати висоту, як розтягнути елемент на 100% висоти батьківського елемента, не задаючи висоту. Три способи. Дякую вам, що не задали мені це запитання. Ну, значить, для мене просто це було дуже цікаве питання, яке, ну, з самого початку мене поставило просто в ступор, але тоді я так трошки зібралася. Ну, значить, перший момент, якщо ми задаємо внутрішньому елементу position absolute top 0 і bottom 0, і він розтягується на 100% висоти батьківського елемента. Другий спосіб – це флексом, коли ми на батьківський елемент задаємо висоту і задаємо display flex, то внутрішній елемент, так як align item стоїть за замовченням stretch, він буде тягнутися. Ага. І третій спосіб, можливо, знаєш, стосовно реалізації респонсів відео. Знаєш, як реалізовувати респонсів відео? Через iframe можна зробити. Так, але як його зробити саме адаптивним? Ну, ми ж так само можемо впливати на розміри iframe. Ну, через медіазапити ми ж можемо і це теж регулювати. Моя тобі порада, почитай стосовно реалізації респонсів відео. По суті, все так, але там є цікавий спосіб тим, що на батьківський елемент задається нижній падінг в розмірі 56.25%. Зараз я точно перевірю. 16 помножити. 25. Да. Значить, 56.25% падінг ботом задається, і тоді в нас розмір у цього плеєра, він весь час відповідає пропорціям відео, і в нас немає чорних смужок по боках. Тоді, коли у нас відео не того розміру, якого плеєрса. Це, значить, і у випадку з реалізацією блока 100% висоти батьківського елемента, це оцей нижній падінг. Ми можемо задати, він так само в нас потягнеться. От, так, у нас накидали питань нам в чат. Добрий вечір, у всіх в такому форматі приходить технічне собеседування. Дивіться, я кажу те, що я сама проводила, те, що я сама проходила, якщо стосується безпосередньо співбесіди на верстальника, то приблизно так ось такі питання і задаються. Може бути там трошки з поправкою на вечір стосовно того, хто якою там, наприклад, історією більше користується. Хтось буде більше питати про інлайн-блокові елементи, хтось більше про флікси, хтось ще про щось. Так, значить, питали про запис. Запис кажуть, що буде. Настя нам пообіцяла. Далі питання, який рівень англійської бажаний для вакансії верстальника? Дивіться, на моїй пам'яті за останні 5 років я не пригадаю жодної співбесіди, де у мене б не питали рівень англійської мови. Зазвичай вистачає щось типу pre-intermediate. Інколи буває щось типу вище, кажуть intermediate. Дуже люблять, в чому взагалі суть, в тому, що замовники дуже люблять спілкуватися саме з розробниками. Тому треба, щоб ви могли говорити. Тобто, що взагалі відбувається на співбесіді, якщо у вас питають стосовно англійської мови, просто там, наприклад, вас просять розказати про свій останній проект, який ви робили.
або просто вас питають, наприклад, як ви провели свої вихідні, ну, англійською мовою, оце те, що питають. І насправді у мене був випадок, коли мого студента не взяли на роботу саме через те, що англійською мовою йому задали питання, він його зрозумів і переклав, але відповісти взагалі не зміг. І один із факторів, чому його не взяли на роботу, це було саме те, що він не зміг відповісти англійською. Тому англійська мова важлива. Тобто, ну, там рівень там початковий, або там, ну, коротше, суть в тому, що треба, щоб ви вміли розмовляти англійською. От. Чи використовуєте ви зараз в практиці Bootstrap і SCSS? Bootstrap я особисто не використовую. Ну, хоча тут така ситуація, що якби мені попався проєкт, де був би Bootstrap, то я б його використовувала. Стосовно SCSS, SCSS просто сплош і рядом, скрізь він використовується. Це найбільш популярний препроцесор із існуючих, там типу LESS, SAS і SCSS, то ось SCSS використовується, як на мене, найбільше того, що я особисто бачила. Чи використовується Bootstrap? По-перше, це залежить від вимог клієнта. Якщо він каже, використовуємо Bootstrap, то ми беремо і використовуємо Bootstrap. Якщо він каже, що ні, то відповідно ні. Особисто я, якщо дизайн не підлаштований під сітку Bootstrap, я буду тупотіти ногами і доводити свою точку зору, що тут Bootstrap не потрібен. Чому? Тому що в тому випадку, коли не співпадає сітка Bootstrap з тою сіткою, яку намалював дизайнер, то це зайва просто робота, тому що нам треба переробляти повністю те, що є в Bootstrap, і підлаштовувати під себе. Як на мене, тоді простіше вже не використовувати Bootstrap. Якщо дизайнер розуміється на Bootstrap і все робить по сітці, то це не питання використовувати Bootstrap. От. Далі. Практична співбесіда, що зазвичай дають зверстати. Скільки блоків, чи можливо цілий лендінг? Який час для цього виділяється? І чи оплачується практична робота? Особисто в мене був один випадок, коли в мене на співбесіді просили щось зробити. І це була якась там, типу, кнопка просто, на якій треба було зробити якісь там зірочки. Я дуже сильно нервувала, чесно, зізнаюся вам. Плюс мене про це не попередили. Якщо, ну так, особисто від мене, що ви можете зробити? Ви можете одразу запитати в HR, коли ви домовляєтесь про співбесіду, запитайте, чи буде практична якась робота, чи треба буде щось онлайн робити. Тому що це насправді додатковий стрес для розробника. Ви маєте бути для цього готові. Ви маєте готові бути до того, щоб відкрити свій редактор коду, там пошарити відео зі свого екрану або ще щось таке. Знову ж таки, повторюсь, на моїй практиці це було лише один раз. Якщо мені було потрібно подивитися, наприклад, коду іншої людини, я просто просила або зробити технічне завдання. З того, що я бачила, це не оплачувалося. Ну, плюс ми набирали тоді початківців, саме людей після курсів, тобто без досвіду роботи, і це не оплачувалося. Мені доводилось виконувати тестові завдання так само при влаштуванні на роботу, і це теж не оплачувалося. Можливо, з часом щось змінюється, і ну, я особисто не чула. Я чула, як кіпішують розробники стосовно цього, тому що вони витрачають на це свій час, і типу, ай-яй-яй, а хтось там, я йому зроблю лендінг, а тоді він, коротше, його піде, продасть клієнту, а я насправді, типу, на цьому нічого не зроблю. Типу, що люди заробляють таким чином на вас, і нібито ваша робота лишається неоплачуваною. Ну, не нібито, так воно, по суті, і є, але з того, що я знаю, то за тестові завдання не платять. Який час для цього виділяється? Якщо онлайн, то це зазвичай не дуже довго. Це там, ну, стосовно верстки, так, щоб прямо онлайн робити щось, ну, це дуже рідко трапляється таке. Плюс я кажу, обговорюю це заздалегідь. Який час для цього виділяється? Якщо тестове завдання, то, ну, я особисто теж, коли мені давали тестове завдання, там така сторінка, на яку я кажу, що я витрачу 16 годин, і мені кажуть, добре, робіть. Я така думаю, ви що, тут сама сошлі? Мені що, немає що робити 16 годин витрачати на ваше тестове завдання? Ну, і я особисто для себе роблю вибір на користь того, щоб ці 16 годин робочих умовно провести там вдома, так як я хочу, а не за тестовим завданням, за яке мені не заплатять.
Так. Добре. Чи потрібен JS для верстальника? Якщо так, то це базові знання чи трохи більше? Стосовно JS, насправді зараз не існує такої прям відокремленої верстки від JavaScript. Тобто, що ви маєте вміти робити, як мінімум, ви маєте вміти підключати готові плагіни. Це може бути таби, каруселька, акордіон, ця кнопка згортання меню, ну, то, що на мобілці згортається. От таке ви маєте вміти робити. Якщо більше, я кажу, інколи плутають. Пишуть, що це вакансія на верстальника, але насправді це фронтенд. Зазвичай це все виясняється або в розмові з HR-ом, або вже на співбесіді технічній. Коли вас починають ганяти по JS-у, то тут вже якби все стає зрозуміло, що цього від вас і вимагають. Так, далі. Що краще, Bootstrap чи Grid? Я б їх взагалі не порівнювала, тому що Grid – це сітка, яку ви малюєте самі, це, по суті, в якійсь мірі аналог флексбокса, і там ви можете це все робити, ну, так, як захочете, налаштовувати свою сітку. Тоді, як Bootstrap, це більше така собі вже готова сітка, яка є, під яку має бути підлаштований дизайн. І плюс Bootstrap – це набагато більше, ніж просто сітка. Там є набори своїх власних компонентів, там є свій JS, там є вже свої стилізовані готові компоненти. Тому порівнювати це дуже, дуже складно і дуже, як на мене, недоречно. Що більш популярне і актуальне зараз? Bootstrap чи гріди, я так розумію. Як на мене, все ще найбільш популярне – це Flexbox. Тому що з того, що я бачу 80% сайтів, ну, на мою особисту думку, те, що я бачила, зроблені саме на Flexbox'і. Гріди інколи вони бувають, використовуються, я особисто їх теж використовую, але не так широко. Стосовно того, що більш популярні гріди або Bootstrap, знову ж таки, як на мене, Bootstrap він більше для розробників, які не дуже вміють верстати, яким потрібно якось коректно і адекватно розмістити блоки на сторінці, не дуже заморочуючись зі стилізацією. Тому що нам Bootstrap вже з самого початку надає готову базу, з якою вже можна працювати. Тому, знову ж таки, як на мене, це не дуже доречне порівняння грідів і Bootstrap. Bootstrap, він, я кажу, він дуже зручний, коли адаптований під цей дизайн. Якщо у вас немає дизайна, використовуйте Bootstrap. Це буде вам чудовою базою, чудовою основою. Якщо не адаптований дизайн і ви маєте вибір, я б не використовувала Bootstrap, тому що, як на мене, то це додатковий клопіт перестилізовувати ті елементи, які вже є в Bootstrap. От, я так розумію, чат вже вимкнений. От, тому я відповіла на всі питання, які були. Дякую всім за те, що прийшли. Все, тоді гарного вечора. Олена, теж дякую за приділений час. Всім дякую, дякую, що приділили увагу. Дякую, ви круті. Дякую. Все, тоді всім гарного вечора.